чергування розпочали інтерактивною презентацією техніки та персонального спорядження рятувальників. Виставляли те обладнання, що постійно використовується під час служби. Праздник дуже замечательний. Ми були в прошлом. Свято дуже чудове. Ми були минулого року на пожежно-рятувальному шоу і цього року теж, виходить, вирішили приїхати. Море насолоди. Звісно, дуже сподобалось. Ще б побільше таких свят. Було б чудово. Дякую всім організаторам. Що? Ти ще хочеш? Сподобалось. Уже всі машини спробували, хочемо ще. Це різноманітне озброєння, яке приводиться для гасіння пожеж, для рятування людей на воді та інше. Це ви зможете все побачити зараз. Дітям дозволено все пробувати, все крутити, на всьому сидіти, тобто робити з цим обладнанням все, що їм тільки задумається. Ну, при дотриманні однозначно правил безпеки. Також на заході були імітаційні куточки з пошуком іграшкової вибухівки та гасінням контрольованого вогнища. Гасила пожежі, але жодної бомбочки я не знайшла. Ну, тато пожежник, він працює у пожежній частині, гасить пожежі. А мама теж у мене пожежник, вона говорить, коли пожежа. Була і концертна програма «Просто неба» з театральними замальовками, піснями і танцями. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.